Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Нянчимо малюка Носухи», знайомимось із сімейством носачів Миколаївського зоопарку, а також запрошуємо вас у Трояндовий рай. Все це дивіться просто зараз. Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі знову програма «Стежками Мауглі Багіри». І ми знову запрошуємо вас до Миколаївського зоопарку, щоб показати неймовірні історії життя тварин у зеленій оазі посеред великого міста. Ходімо! Ось поспішає ветеринар Анна Полянська. У неї в руках контейнер з маленькою істотою, для якої Анна стала прийомною матір'ю. У мене вона оказалась 2 тижні назад, коли умерла її мама. Звісно, дитину забрали і прийняли рішення викармлювати іскусно. На даний момент їй сповнилося рівно місяць, тобто у неї сьогодні самий маленький юбілей. В принципі, тепер я вже точно впевнена, що цей дитина буде жити. Звірятко назвали текілою. Зараз малеча на штучному вигодовуванні. Харчується замінником молока для цуценят. Їсть поки зовсім мало. До цього у мене жив ягуар, і там кількість молока сводилось в цьому віці к 200 мл за один прийом. А цей дитина, коли він у мене з'явився, він кушав всього по 5 мл, зараз вже настоящий герой, точніше героїня, тому що це дівчинка. Вот. І вона випиває цілих 10 мл смісі за один раз. Вот ці от звуки, які вона іздає, говорять про те, що в принципі вона вже не проти пообідати. Таку крихітку не можна заставляти довго чекати. Давай дитя поки сюди. Повернули маля до схованки і нумо готувати обід. Для приготовления смеси нам необходимо ровно 20 мл кипяченой горячей воды. Еще чуть-чуть, будет хорошо. Вот. И 1 мерная ложка заменителя собачьего молока. Молоко растворяется моментально, достаточно удобно. В принципе, насколько я понимаю, для любого дикого зверя достаточно приятное на вкус. И едят с удовольствием. Тепер слід перемішати. Все як у справжніх матусь у декреті, тільки з носухою. Перевіряємо температуру суміші. После приготовления смеси охлаждаем ее под обычной проточной водой, для того, чтобы была нормальная температура. Потому что если выкармливать малыша горячей смесью, возможно, язвы пищевода, желудка. Ну, уже не говоря о том, что дети просто отказываются кушать горячую смесь. Суміш готова. Час годувати маля. Носухи достаточно неудобные существа, и это связано именно с наличием длинного носа. То есть попасть бутылкой с молоком в нос носухи иногда достаточно сложно. Ну, в принципе, я так думаю, что я уже натренировалась. Сегодня у меня получится неплохо. Необходимо зафиксировать голову, потому что кушать хочет очень сильно, и все это засовываем ему в рот. Все, носух голоден и готов употреблять пищу. Иногда она ленится, то есть иногда она активно сосет, а иногда она просто открывает рот и ждет, пока молочко по капельке будет само по себе падать ей на язык, потом сглатывает. П'є дитинчас скільки захоче, а коли втамує голод, починає відвертатися від пляшечки. Наше, здається, вже наїлося. Витираємо мордашку і йдемо гуляти на вулицю. З
часом звірятко перейде на більш дорослу їжу. Ні разу ще не сталкивалась на сухами, поэтому сложно сказать, когда она начнет сама принимать твердую пищу. То есть на данный момент у меня уже были попытки накормить ее скобленкой говядины и размоченным кошачьим кормом. И от предложенных лакомств она отказалась. И пока употребляет только молоко. То есть как только произойдет переход на какие-то более твердые корма, будем пытаться ее возвращать обратно в зоопарк. Новонароджену на суху вилизує матуся. Для кожного немовляти життєво необхідний спеціальний масаж животика. Ці маніпуляції тепер також входять в обов'язки Анни. Ці зверушки по типу єнотів дуже добре приручаються, якщо виростають з чоловіком рядом. Вот. І я не впевнена, що мені стоїть чекати від нього якоїсь агресії. Ну, максимум, нечайно запаліться, кусить, вона буде сильно голодна. Поїли можна і поспати. Вкладаємо носуху в ліжечко і збираємось на прогулянку. Ніколи в житті не вигулювала носух, але сьогодні такий шанс у мене є. Будь ласка. Дякую. А що ми робимо з нею? Гуляєте? Як ми з нею гуляємо? Ніяк, вона приймає сонячні ванни. Тобто просто сидить у вас на ручках, а ви милуєтеся носухою. Можете чухати її за вушком. Їй дуже подобається. Добре, тоді ви тримайте мікрофон, а я буду чухати носуху. Гаразд, домовились. Насолоджуємося свіжим повітрям хвилин 20. Приймаємо повітряні ванни у тіні, уникаючи прямого сонячного проміння. Ми вигуляли носуху і тепер вкладаємо дитинку спати. Так. В неї тут грілочка. Давайте міняємося, я вам ваш мікрофон, ви мені мою носуху. Шкода розлучатися, але дитині потрібно спати. Режим. Дуже суворий режим. Наша дитина зарилася в рушник і спить. Який же у неї розпорядок дня? Режим на сухі, як у любого звичайного малюка. Тобто кожні 2 години вона їсть, потім вона робить свої не дуже чисті діла і потім знову лягає спати. Вигул один раз на день. Через 2-3 місяці текілу вже можна буде побачити на експозиції. А ми йдемо далі. Поки наше малятко відпочиває, ми йдемо шукати його родину. Ось тут поруч із вольєром з сервалами і мешкає родина носух. Що ж це за тварини? Носуха звичайна, ряд хижі, родина єнотові. Знайомтесь, за цією адресою проживають пулька, грильяж, мурашка, букашка, а також декілька ніків. Доволі симпатичні, але пальці до рота не клади, відкусять і прізвища не спитають. У нас цих звірів звуть носухами, носачами або носаями. Ніс у цього представника фауни явно видатний, раз на честь нього назвали цілу істоту. Це навіть не ніс, а швидше невеликий рухливий хоботок, який його носій завжди тримає, як то кажуть, за вітром. Носуха Каті, Мунді Каті или носатые медведи. Родина этих животных является Южная Америка. Живут они группами от 5 и больше особей, они очень любознательные. Свой носик хотят всунуть везде и пообщаться с посетителями. Живуть носухи в основному в тропічних лісах, проте зустрічаються і на краю пустель. Виростають до 40-70 см у довжину, такого ж розміру і їхній хвіст. В раціон цих животних входять фарш, сири, яйця, фрукти, обожають банани, а літом – арбузи. На відміну від інших єнотових, що ведуть нічний спосіб життя, носачі активні цілодобово, а особливо вдень. У природі тримаються групами від 5 до 40 особин. У нашому зоопарку утримується ціла сімейка з 8 носух. У цих животних развито звукове общення. Якщо підійдете к вольєру і услышите свіст, це общається група носух в нашому зоопарку. Вони дуже общительні. Якщо їм щось не подобається, одразу включається їхнє звукове общення, хвости в піднятому стані, і ці животні перебігають на верхній ярус лісу або на якісь определені веточки, наприклад, в цьому вольєрі. Вольєр із носачами знайти дуже просто. Чтобы найти этих забавных животных, вам необходимо от центрального входа зоопарка повернуть направо. Ориентир – зимнее помещение приматов. Идти прямо. И вот,
забавные носухи вашему вниманию. Приходите в Николаевский зоопарк и находите этих забавных зверьков. Роза – символ совершенства, мудрости и чистоты. Признано ее главенство средь цветочной пестроты. Королева цветов – роза. Назва «троянда» запозичена з новогрецької мови і виникла в результаті скорочення грецького слова, яке у перекладі означає «тридцятилисник». І не дивно, у класичному зображенні квітка має 32 пелюстки. Родиной розы является Персия. В переводе с древнеперсидского роза обозначает дух. Так, троянда была відома ще з давніх давен. У стародавньому Вавилоні, у Персії її вирощували у величезній кількості. Мусульмани не дозволяли наступити навіть на пелюстку, що впала на землю. Найдавніші оповіді Індії говорять про те, що богиня краси Лакшмі народилася з бутона троянди. У стародавній Греції квітка також була присвячена богині краси – Афродіті. Римляни нагороджували трояндами за видатні заслуги. Вінком з цих рослин прикрашали голову переможця, а також влаштовували свято троянд – Розалії – у пам'ять померлих. В ті часи вперше були винайдені теплиці для вирощування квітучих красунь узимку. З падінням Риму культура цих рослин, які вважалися квітами розкоші і язичництва, заглохла на кілька віків і повернулася до Європи аж у 13 столітті. Королева цветов. Ей посвящались легенды и цветы. Более 50 упоминаний в произведениях Шекспира. Символ Ирана, Америки и Великобритании. Это роза. За різними даними, у світі виведено понад 14 тисяч сортів троянд. Навіть хамелеон, яка змінює своє забарвлення від освітлення. Николаевский зоопарк – оазис красоты и изящества в городе. Более 600 кустов роз растут на территории Николаевского зоопарка. Щороку на планеті з'являються все нові сорти, і багато з них стають всесвітньо відомими. Ці квіти є дуже цінними у декоративному садівництві. Їх також розводять і для одержання ефірної олії. А з пелюстків деяких троянд варять конфітюри і готують напої. 1 кілограм розового масла треба переработати більше 4000 лепестків. Троянда використовується і у парфумерії. Її екстракт широко застосовується у косметичних засобах, а цілющі властивості колючої красуні були відомі з античних часів. Звичайно, незамінна королева квітів на клумбах і в букеті. Аромат рози унікален і допомагає людям отримати хороший позитив и настроение. Если у вас плохое настроение, приходите в Николаевский зоопарк и ощутите аромат, который дают эти прекрасные растения. А у наступных программах на вас чекают новые истории.